Дитячі майданчики тут такі, що навряд чи якась дитина хоче сюди прийти і гойдатись на цій гойдалці. Скарги пишуться, а рішення поки немає. О, як у вас тут шикарно все з килимами. Так, по-багатому. Ще трошки гаражів вам в стрічку, як то кажуть. Подивіться, які тут шикарні дерева. Бачу, у вас на районі багато вишень. Хто їх не їсть чомусь? От просто ти йдеш посеред квітучого раю. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, я продовжу досліджувати місто Київ і дивитися його райони для того, щоб зрозуміти, що у нас добре, що треба покращувати в нашому місті і взагалі, як виглядає реальне життя киянина. Сьогодні я в Шевченківському районі. Це місце не має якоїсь такої історичної назви і знаходиться воно між Шулявкою, між Серцем і між Нивками. Просто частина Шевченківського району. Велику частину займає промзона, якісь університети, але ми будемо дивитися лише житлову забудову разом з мешканкою, яка проживає в одному з цих будинків. Тож, сподіваюсь, буде цікаво. Сідайте зручненько і давайте дивитися Шевченківський район. Добрий день! Рада вас вітати у себе в гостях. Погуляємо по мікрорайону, де я мешкаю, з осені 18-го року. Мене звати Яна, і я дончанка. Ну, з 18-го року ми живемо в Києві. Тобто ви не встигли пожити ще в інших районах? Тут знімаєте житло чи своє? Так, да, ми орендуємо житло. В інших не жили, ми заїхали, і тут живемо майже 6-й рік буде наша родина. Будинок старенький, 64-го року, ось такий цегляний. Дуже мені нагадує будинок, в якому я колись на Серці жив, тут неподалік. І як вам тут живеться? Майже комфортно. Якщо ми будемо розглядати 15 хвилин на місто, то мені довго треба було звикати, тут нема великих магазинів. Але в порівнянні з іншими сусідніми мікрорайонами, що я дивилась ваші ролики, то нам більш повезло. У нас є три фори більш-менш великих. Бджілка магазин, парк, лікарня і приватна, і державна. Ну, дитяча лікарня не вкладається 15 хвилин. Старий квартал, стара забудова. Конкретно про будинок, от що є якісь нюанси, які вам подобаються, не подобаються. Ви не знаєте, на якому поверсі. На другому, тут же ж ліфта немає. Ні, ліфт відсутній. Ну, в принципі, вполне комфортно, якби не вода в підвалі, ага. З якою мешканці борються, а поки безрезультатно вже багато років. Бачу, що прибудинкова територія оформлена силами мешканців. Да, саме так, ось прямо зараз можемо подивитися процес. Ось тут такі пальми ростуть на дереві, можна сказати. У вас автомобіль є? Ні. Угу. Ні. А як тут взагалі з паркуванням? Ввечері, звісно, буде все запарковано. Це звичайний маленький двір, не розрахований на сучасну кількість машин, тому що в родинах вже є по дві машини. Там є гаражний кооператив, ваша улюблена фішечка. Да. Там рубрика. Гаражний кооператив, зможемо подивитись. Да, ми буквально одним оком глянемо в під'їзд. В принципі, я здогадуюсь, що ми побачимо, але все ж. Ага, тут відкрито, не працює? Якісь моменти на цьому тижні з магнітом. Так, ну і по 6 квартир на поверсі, ось картини такі вивішені. Хтось не домалював квартиру по номерам. Ну, мені казали, що конкретно цей будинок це перебудова з гуртожитку. Я не знаю, наскільки це правда. Я там можу відкрити там, якщо треба. Ми ще тут буквально глянемо скриньки поштові, іграшки. Ну і дійсно відчувається трошки такий запах з підвалу. От буває так, що його немає, але буває так, що є. У вас тут теж красиве дерево таке, не вималювали? Ні, це у нас дуже творчі сусіди і займаються таким чином облагородженням під'їзду. Ага. В будинку, в якому зараз проживає Яна, продається одна квартира. Це будинок 64-го року, хрущовка, цегляний будинок, централізоване опалення.
Висота стелі 2,5 метри. Тут 5 поверхів і це квартира на 4-му поверсі. Коштує вона $46,500 з непоганим ремонтом, в якому можна спокійно і комфортно жити. І саме тому ціна така досить висока – $1,409 за метр квадратний. Як у вас з сусідами іде відносини? Ну, в мене нема ніяких таких, щоб сказати, конфліктів. Мені здається, все дуже рівно. Чим мені подобається жити в таких... Я ніколи не жила в якихось великих будинках, в жилищних комплексах. Мені подобається, що тут люди, ну, наче трошки ближче один до одного. І таке спілкування, ну, такі смолтолки постійно з сусідами проходять. Ну, мені це до вподоби. Бачимо, що на перших поверхах тут дехто розширив свої квадратні метри. А у вас, так, про садочок пізніше, я помітив погріб один, як мінімум. За нашим будинком їх більше, і вони функціонують. Ага. От, да, деякі сусіди мені ділились історіями, не могли поділити цей погріб. А що, він не чийсь конкретно? Вони... Чийсь конкретно, ну хотіли, щоб продали одним сусідам, а продали іншим. Ну, тобто, у тих, хто давно живе, у старожилів, є, звісно, свої якісь міжособиці. Прямо у дворі у вас такий великий дитячий садочок. Його давно отак от реставрували чи побудували? А садочок номер 423, звісно, за ініціативи мера Кличко. А, по-моєму, до 18-го року його, десь 16-17 рік. Тобто ви коли рік заїхали, він вже він тут вже був, от, такий був гарний, і в такому стані? Да. І як вам жити по сусідству з садочком? Моя дитина не в цей садочок ходить. Ну, в принципі, нічим не заважає, крім того, що ж, звісно, діток зранку привозять на машинах, і коли це дуже багато машин, які паркуються на тротуарах, тому що немає інших місць. Я це розумію, але трошки незручно проходити до свого садочка. Ну і тут мешканці самі ж паркуються на цьому, да, можна сказати, газоні. Подивіться, тут є така локація, столик, знову ж таки, погриби під парканом. Один із моментів, чому біля нашого будинку паркан зроблений, це мені сусідка розповідала, тому що так паркували під вікна, ага, а вона, ну, хто на першому поверсі, звісно, цим, ну, звісно, не буде задоволений. Тому відгородили, да, і там окультурили. Так, ну ось це гаражі, до речі, садочок відокремлений від гаражів, ще теж такими поставили великі паркани, щоб не було того всього видно. Там гаражний кооператив, і там СТО, і якийсь об'єкт там, я не знаю, о, по ремонту. О, як у вас тут шикарно все з килимами. Так, да, по-багатому. Да. Я просто думаю, що це таким чином вирівнюють дорогу, щоб не зовсім ноги зламали. Так, або так багнюку прикрити, там так щось насипали, закинули. От люди, які викидали вже, хтось запаркував свій це теж, шорма-мобіль. Це, скільки ми тут живемо, він тут стоїть. І, ну, як би, я не знаю, як на це впливати. О, ну це задній двір, тут взагалі, дивіться, тут у всіх, по-перше, майже є свої добудови і свої двори задні, як у таунхаусі фактично. І тут вже люди і троянди висаджують, якісь городики, там палісадники, погриби. Звичайно, воно так все трохи хаотично, якби то все окультурить, то навіть я був би і не проти такої історії. Дитячий майданчик. У мене дитина якраз такого віку, щоб гулятись, гратись на таких майданчиках. Він дуже в занедбаному стані. З гаражів приходять великі пси. Вони прикормлені, вони наче як безобідні, але вони сплять на дитячому майданчику. І я вважаю, що вони хоч і добре, але це не дуже безпечно. Тому я минулого року 1551 зверталась, чудовий сайт. Ну, майже нічого не зробили. Трошечки прийшли, підфарбували, навіть пісок не додали. То мешканці, у кого маленькі діти, самі ходили на інший майданчик, куди 4 роки назад висипали гору піску. І не розрівняли, просто гора сама по собі трошки зменшувалась. Ну, в общем, ну, тобто ініціатива була, ми ініціювали те, що ми просили парканчик там пофарбувати, поставити парканчик від собак, фотки скидали. Заявка закрита, ну і все, пофарбовано. Да. А це що за будинок у дворі? Це теж вони трошечки сюди територію свою розширили. Здаються офіс, офісне приміщення. Там був якийсь офіс, в 22-му році закрився, цього року зробили ремонт і поки ніхто не зняв.
Ну, десь кінець 23-го робили ремонт, ніхто не здав. Як у вас тут з автономністю? Світло відключають? Є графік. ДТЕК присилає графік. Все поки що сходиться. Ну, у вас газифіковані будинки, тому хоча б можна газом користуватись. Не газові колонки, але газова пліта, і це дуже зручно. І воду нам поки що не вимикають, коли вимикають світло. В 22-му році було, нам в 22-му трошки щастило, ми були на якійсь іншій лінії, нам не вимикали. А коли вимикали, вимикали разом з водою. Ну, цього року щастить трошки по-іншому. А що тут по укриттям, які найближчі? Якщо ми не будемо брати метро Берестейська або метро Шулявське, то через дорогу вулиця Дегтярівська переходимо, там укриття якби офіційне, але воно в підвалі будинку. Ми можемо потім там подивитись на той будинок, але не знаю, наскільки відкритий підвал. А бачите, у нас там латали ями, тут не латали. Це тут просто що осені забава, або гаряча вода ламається труби, або опалення. І приїжджає люди, все копають, роблять, по весні залатують. Наші мешканці пишуть скарги, нам приїжджають, латають, біля садочку латають в першу чергу, потім нам. А якби тут от немає ініціативи, то і можна, значить, так залишити. Ось ми виходимо на Дегтярівську вулицю, тут доволі так зелено. Є трамвайна колія, тут трамваї ходять, правда? Так, 14-й ходить на контрактову площу і 15-й на вокзал. І, в принципі, це дуже зручно, тому що це таке місце, я думаю, дуже голосно, хто живе тут по першій лінії, але дуже зручне, я це оцінила, коли я зараз однією ногою майже вийшла з декрета. Дуже зручно, можна доїхати майже в будь-яку точку. Або пройтися 10 хвилин на проспект Берестейський, або тут сідаєш, тебе підвезуть. Мене все влаштовує в плані транспортної розв'язки. Це при тому, що в нас немає машини, і я користуюсь тільки громадським транспортом або таксі. А метро яке тут найближче? Однаково, 10-15 хвилин, в залежності від шагу, Червона гілка, Берестейська і Шулявська. Ага, от власне трамвай. Да. Промчався. І моїм шагом хвилин 30-35 Зелена гілка, Дорогожичі. Ну, зручніше на трамваї доїхати до Лук'янівки. Не можу не пройти повз цього тину старовинного. Хтось тут сплів такий собі закуточок, поставив столик, диван, всі умови для душевного спілкування. Але у вас у дворі шум цієї вулиці не чутно. Не чутно абсолютно, і трамваєм нам не чутно. Але по вихідним, або літом це більше днів, потім, коли холодний сезон, у нас тут парк дитячої залізниці, Сирецький парк з дитячою залізницею, то нам чутно гудок потягу дитячого. Да. Ну, це не доставляє зовсім ніякого дискомфорту. Люди утеплюються, значить, холодні сирі квартири. Ну, це я такий висновок собі роблю. Ну, тому що це вже панельні будинки, це не цегляні, як у вас, значно гіршої якості. Є тут і 10-поверховий будинок цегляний, такий особливий. От, трошки пізніше, я так розумію, його будували. Якийсь спеціальний проєкт, тому що нетиповий, не видно їх по Києву багато. Про цей будинок можу сказати, в нас тут друзі винаймали квартиру. Тут в основному тільки роздільні, це дуже зручно, кімнати роздільні. І він дуже теплий, дуже теплий. І в них залишились найкращі відгуки про нього. А чому ваша дитина не в цьому дитячому садочку? Немає місць? Тому що нам пощастило. Ну, що зараз вважати пощастило? Ми, як вимушені переселенці, маємо льготу на відвідування садочку поза чергу. Ну, тобто, перші в черги, там 7 пільг є, які можуть претендувати на позачергове зараховування. Тому ми обрали найкращий садочок, який вважається в цьому районі. Тому... А хіба найближчий не найкращий? Вийшов з дому. Зручно. Ну, це дуже зручно. Про нього теж гарні відгуки, але там садочок Кияночка, він разом з початковою школою. І для мене це дуже зручно, оскільки ми ж не маємо ніякої підтримки, ніяких родичів, хто може забирати дитину з садочка, зі школи. Тому
Це зрушив, що він зі школи, ой, з садочку, перейде в школу, продленка, мама на роботі, тато на роботі, працюємо. Є тут якийсь центр здоров'я та розвитку приватний? Так, да, це коло сім'ї, ну він відомий, можливо, в якихось кругах. Можливо, але... я ще не чув. Це дитяче відділення, є доросле відділення, психологи працюють. В дитячому відділенні працюють психологи, логопеди, нейропедагоги. Бували там? Так, да, ми ходили до логопеда, до пані Наталі, я в захваті, вона шикарний спеціаліст. Ще трошки гаражів вам в стрічку, як то кажуть. От, і це будинок подібний до вашого, так? Да, да, з такою ж системою, яка, можливо, була гуртожитком. Тому що інші всі будинки, в шостому і в моєму будинку, однокімнатні квартири і двокімнатні, всього дві на поверх. Тобто вони більше як однушки. А всі інші будинки самі. Самі звичайні двох-трьохкімнатні є. А це тут навіть хтось собі балкон на третьому поверсі збудував. Ну, один-єдиний такий. Не було. Як справжній. Достопримічательність району. Тут оця розруха, це моя подруга, яка тут живе, писала постійно скарги. І нарешті тут була полурозвалена недобудова стара якась. Де збирався люди без хатинки, люди, які вживають різні психотропні речовини. Да. А тут поруч, бачиш, майданчик. Так. Тобто таке сусідство, вона просила це якось позбавитись цього. Нарешті цього року позбавились. То, можливо, навіть колись і смітники так облагородять, і вони не будуть так відні. Подивіться, які тут шикарні дерева і багато тіні. Я думаю, що навіть в найспекотніші дні тут не так спекотно, як в багатьох інших районах Києва. Тут комфортно. Можна і без кондиціонера собі спокійно жити. От про цей будинок я казала, що у нас тут знайома бабуля, і вона казала, що як-то отак ставили прям цілими квартирами. Ось цей, так? Да. Я не знаю, наскільки. Напишіть, любі глядачі, чи є такі технології, коли будинок будують прям цілими квартирами, прям блоками такі привозять. І ставлять. Бо я про таке не чув ніколи, але будинок дійсно якийсь дуже специфічний. Подивіться, якась перфорація така. І воно, знаєте, трошки навіть і виглядає, так? Типу, воно могло б бути такими блоками поставлено, бо швів між типовими панелями я не бачу. А там, як це, нова будова, яку перестали будувати в 22-му році, от по тому лівому боці, урбаніст, по-моєму. Ага. Тільки я не знаю, хто забудовник. 9 і 16 поверхів там повинні були бути два будинка. І дворик, коли, я не знаю, як це називається, коли отак, на даху дворик. На стілобат. Вот, да. Ну, а в 22-му році, звісно, що ж в лютому, 24 лютого я там бігла знімати гроші, а хлопці-будівельники працювали. Ну, все, 25-го вже ніхто не працював і заморозили будівництво. Бачу, у вас на районі багато вишень. Ніхто їх не їсть чомусь. А тут були, це все колись, дуже-дуже давно, це все було сади до будівлі цих будинків. То, можливо, це ж воно параслі ростуть, можливо, з того часу. Потім побудували будинки, потім вже десь в 50-х роках зробили залізницю дитячу і почали там розроблювати парк. Тут у вас якась така велика концентрація комерції, в першу чергу мафи. Так, да, це ж не біля метро, тому їх залишили. Ага. Поки що, так. Да. Краща кава в місті, я згодна, ми тут, якщо ми щось купуємо, каву або какао дитині, то там. Є якийсь продуктовий магазинчик там маленький? Так, да, це теж така маленька мережа. Ми туди ходимо в основному, якщо хліб, молоко, щось таке. Тому що там в основному за чакушкою, за таким там асортимент. Піца Дей відкрили нещодавно, це теж вони ж по франшизі мережа. Господарський магазин, це виявилось дуже зручно. От. І я коли бачу, що щось відкривається після 22-го року, я цьому дуже радію, тому що в них був маленький ларючок там за цією будівлею, а потім вони змогли розширитись, виняти більший. Поруч з ними магазин овочевий, працює дуже дивно, але дуже класно. Десь о 4-й вона відкривається, дуже комфортна людина, пишеш їй вайбер, що тобі треба, тобі зібрали, прийшов, забрав, все. І майже всі з цих будинків ходять через світу, магазин у світу.
студія краси, салон. Нотаріус. Ну, да. Перші поверхи будинків, як завжди, переобладнуються під комерцію. Тут її небагато, я так зрозумів. Пиво на розлив. Ну, це два однакових якоїсь типової забудови. А все далі починаються корпуси університету якогось, так? Да, тут гуртожитки. Це саме це гуртожитки, а там трошки в глибині буде два корпуси. Так. Угу. А от іще продукти тут. Да. Це теж такий трошки специфічний по набору. Так, гаражний тут ще один гаражний кооператив. Видно, що був він тут збудований, коли ще не було ось цього будинка. Ліга закон тут, да. І того, і взагалі тут було зовсім все по-іншому, тому, типу, він нікому не заважав, а тепер він, звичайно, тут трошки недоречний. Але насправді я не знаю, яке є рішення цієї проблеми, тому що я коли дивлюсь твоє відео, завжди всі звертають увагу на гаражі. А як можна не звертати увагу? Ну, вони ж всі просто псують весь вид міста. Ну, це так. А де ж паркуватись? От там, наприклад, от прямо буде просто величезний кооператив гаражний. І от я, коли мій повз нього йду, я думаю, а чому тут не можна зробити, от як в київському зоопарку? Там же декілька поверхів. Так. І я впевнена, що люди з цих ЖК та з будь-яких будинків, вони би там купували або орендували би місця. І, можливо, це було б не дуже як-то для масива красиво, ну, воно було більш сучасне і більше б паркомісць себе вміщувало. Просто я не знаю, куди дівати всі ці машини. Ні, я якраз не проти, якби на місці усього гаражного кооперативу поставили сучасний багаторівневий паркінг, на якому б дійсно паркувались автомобілі. Тому що насправді в більшості гаражів, ну, може, в гаражних кооперативах там і є машини, а от ті, що в дворах стоять, ну там більшість гаражів це просто сараї для мотлоха. Там навіть машини не стоять. Тому, звісно, паркувати треба, і я б заміняв їх багаторівневими паркінгами. Ну, а гаражі з дворів просто нафиг. А, ну з дворів я згодна. Да. А тут, мені здається, ну була б прям, ну от чудово. Тут Зелений острів один, за ним біля посольства американського Зелений острів два. І це ж забудова 2012 року. Тобто тут не було тоді розрахунку, що на кожну квартиру по паркомісцю. Воно ж і зараз не всі і забудовники. І зараз нема такого. Да. Зелений острів. Ось так виглядає цей житловий комплекс. Ну, якщо чесно, він зовсім не зелений і на острів теж не схожий. Ну, але це такий один із недешевих житлових комплексів в цьому районі. Бачите, тут і комерції багато на першому рівні. Ну, і взагалі райончик сусідства з американським посольством, я думаю, що ви як взагалі відчуваєте, що ви знаходитесь в якомусь більш безпечному місці, чи навпаки думаєте, що це більш небезпечне місце в Києві біля американського посольства? Я вважаю, що це більш безпечне місце, але я вам так скажу, що я трошки травмована, тому я не можу на цю тему розмовляти, тому що я не знаю, що сказати. Ми уїхали з Донецьку не в 2014 році, а у 2018-му, і тому, ну, в общем, я не знаю, що з 14-го року можна вважати безпечним. Тому ми живемо кожен день і все. Група компанії «Ліга» і їх офісна будівля. Хоча виглядає вона як просто якийсь житловий будинок економ-класу. А ось це, судячи з мапи, алея удачі називається, да, так. Це, по-моєму, Ліга її посадила. Я давно не читала, що написано на камінчику. Там є надпис, то ми зараз подивимось. І тут дуже гарно, коли навесні, ну взагалі просто весна, це, мені здається, найкращий період року, коли все прокидається, і ти відчуваєш, що і ти трошечки прокидаєшся. І тут квітнуть ці сливи, я думаю, що це, мабуть, сливи, і дуже гарно. От просто ти йдеш посеред квітучого раю. Так, да, алея удачі. Пусть сьогодні вам повезет щось там жителям району від Ліги. Ну, коротше, це вони зробили, і це, знову ж таки, похвально. Я завжди дякую таким компаніям, які, от, окрім того, що будують свою будівлю, ще й навколишнє середовище
теж покращують. А от і фора, так, про яку ти згадувала? Так, це одна із фор. Її минулого року реконструювали, її трошки оновили, а потім ще відкрили зовсім нову. Це Паркова Сирицька, і там на початку, там, де перший будинок, там відкрили зовсім нову фору. Так що трошки легше стало з магазинами, але вони все одно невеликі, тому більшість ми замовляємо. Заказ.ua нас дуже виручає. Бувають у вас тут якісь ці ярмарки? Да, там нижче, там, де буде пересічення Сріжська, якраз в п'ятницю зранку там бувають ярмарки. Але вона не така велика, як от на КПІ колись я була на ярмарці, там прям дуже шикарна, велика, але звідти ж важко нести продукти. Ну і в принципі мені здається, що на ярмарку, ну це мої такі спостереження, ну не дуже відрізняються ціни, просто там трошки свіжіше мені. Ну, мені так, овочі, ягоди, фрукти. Ну, да, фермерські банани і ананаси. Ні, ну зараз якраз сезон фруктів пішов, то там вони мені подобаються. А зверніть увагу. Та, звертаю увагу. На який красивий новесенький асфальт. Біля всієї панельної п'ятиповерхівки. І навіть тут ніхто не запаркований, тому що тут достатньо вузький проїзд. І навіть це не проїзд, а просто прохід. Тому ніхто і не паркується. І це чудово. Так, але, на жаль, яка територія просто занедбана. Ну, це знову ж таки, да, проблема всього Києва майже. От в таких районах дуже великі такі зелені зони між будинками, які мають великий потенціал, але і великі капіталовкладень, як то кажуть. Тому чекають кращих часів. Ну, але прямо під будинком, бачите, тут і малинку хтось висадив. Ось квіточки, тут доглядають люди. Ну, мені здається, все, що в таких маленьких будинках, це тільки силами мешканців. Можливо, ОСББ тут у когось. У нас немає. Ну, насправді, я вважаю, що тільки таке і можливе майбутнє, якщо мешканці самі там організовуються, самі скидаються, самі це все підтримують. Тому що у міста підтримувати всі оці двори, ну, це треба бути дуже багатим містом. Ну, інклюзивності немає. Я побачила, чому я згадала, побачила маленький пандус. Це ж, можливо, хтось із жильців зробив. Тому, ну, що... а тим не менш, там, навіть якби він був і великий, все одно без ліфтів будинки, про яку інклюзивність можна говорити. Там садочок, кобзарик. Зараз йдемо туди. Йдемо. Але він зачинений, в них нема укриття. Ага. Обіцяють, ну це як просто по слухам, зробити їм укриття. Я не знаю, як це може виглядати на сьогоднішній день. Обіцяють зробити і відкрити. От. Але ви чули, впевнена, в новинах, там на вулиці Дорогожицька садочок 155, ремонтували чи робили укриття, і садочок просів. Ні, я не пам'ятаю чули такої новини. Ну, в общем, було. Угу. Тому це якось дуже зараз хитко з цими укриттями, наскільки їх якісно роблять. Але те, що двори ось такі зелені, це, звичайно, дуже кайфово. Ось тут хтось собі такий намагався, чи що робити. Я думаю, хотіли розширитися. Чи навпаки зняли, чи не добудували, ну, не зрозуміло, що тут сталося. Хтось собі зробив окремий вхід прямо з вулиці, щоб виходити. Ну, я вперше побачила, ви дуже уважні. Я не звертала уваги. Щоб виходити на свій городик, не обходити весь будинок. А так дуже зручно. І ще тут є ось ці нові тренажери, дитячий майданчик. І зазвичай, знову ж таки, от такі двори, вони завжди заставлені машинами, але тут їх спасає ширина цієї дороги, інакше би тут все стояло б. Ну, я думаю, проблема єдина на всі ці старі будинки – це комунікації, які теж дуже старі. От, як наш будинок, вода стоїть в підвалі. І, ну, я впевнена, що це руйнує і будинок, а також здоров'я жителів першого поверху. Поки немає ніякого вирішення. Скарги пишуться, а рішення поки немає. Ну і двори, звісно, да. На жаль, в ямах. Просто в мене дитина вже підросла, тому я на це вже, ну, якби я ж ногами йду, я можу собі скоригувати. А коли на візочку, ну, це відчувалось. Помічаєш значно більше, да? Да, всіх цих проблем.
Ну, а тепер все більше буде людей, для яких це звичайно, буде важливо. Звичайно, звичайно. Чуєш? Це паровозик, так? Так, ми зараз так. Вже чуємо. А, зараз 4 рази на тиждень їздить, а влітку, по-моєму, буде весь тиждень. Не буду казати, тому що я не дивилась. Так, ну ще один черговий двір. Ось тут, оскільки немає ніяких обмежувачів, все ж таки хтось собі знайшов паркомісце під під'їздом і оту всю грязюку розвозить всім на взуття. Цей під'їзд бачимо, що теж опікується своєю прибудинковою. Тут вони свої лавка і смітнички, і навіть такий котячий будиночок знаходиться. А от і котик сидить. О, так. Йому спеціальну гілочку поставили, щоб він міг сам лазити. Оце і є такий вайб цих будинків. Він не всім буде до вподоби. Звичайно. Але це теж історія. Ну і ось дитячий садочок, про який ми згадували, який наразі не працює, оскільки у нього немає укриття. Хоча він теж, бачите, вже оновлений, весь модернізований, утеплений. Ну, мені здається, по кількості садочків тут непогано, але ж два тепер не працюють. Цей Кабзарик і той 155-й, який рухнув. Так ми зараз вийдемо на посольство американське за тим будинком. А ще ми вийдемо на Голуб'ятню, чи Голубник українською, здається, правильно. Це теж щось таке дуже давно забите. Ну, якби ну, я в плані, що? Я їх всюди бачу. А я бачу їх всюди. Ну, ви просто мандруєте більше, ніж я по ну, місту. Так. Ну, це все такі однакові, що та не ну, економлять там... електроенергію, світло горить. А вона не жила, мабуть, да? Я не бачу ну, там так, нікого. Вона виглядає вже давно закинутою. Скоріше за все, не функціонує. А це територія посольства Сполучених Штатів. Реальна частинка США в Києві. Воно так красиво виглядає і ззовні, і взагалі. Ніколи там не бував ще. Там Зелений острів 2, ото Голден Парк. Ну і таких новобудов, відносних новобудов, і немає більше. Стріт-арт. Так, ми зараз на території Київського державного хореографічного училища. От і зліва ще якесь училище. Можливо, це все одне і те саме. Територія така велика. І є прохід до Сирецького парку, по якому от зараз їздить дитяча залізниця. Я можу сказати про дитячу залізницю. У мене там працює. Тут же працюють тільки діти. Ну, звісно, під наглядом дорослих, але всі функції справжньої залізниці все виконують діти. І в мене тут працює донька подруги. І діти просто безумно влюблені в це місце. І всі мріють бути залізничниками. Не знаю, звісно, що в кого вийде. Ну, це така атмосфера здесь, яка нікого з дітей, хто приходить працювати, не залишає байдужим. Ось, наприклад, одна з станцій цієї залізниці. Стоїть маленький паровоз, чисто як пам'ятник. Грає якась музичка, ось така схема. Якщо нам повезе, ми можемо тут побачити паровоз. Як часто ви гуляєте по цьому парку? Кожен день. Кожен день? Ну, в мене дитині 4 роки, тому я забираю його з садочку, ми після садочку гуляємо в парку. Вихідний теж в парку. Тут в теплий сезон є декілька видів спорту. Мій син катається на роликах, тут футбольне поле, на ньому і діти займаються, і дорослі грають. Ну, і просто вільно можна приходити не тільки в секції займатись. Дуже активний парк. Тут особливо на вихідних людей немірено. Завжди дуже багато. І цей парк теж реконструйований. І його, по-моєму, 18-й рік там написана реконструкція. Але от скільки ми живемо, кожен рік щось додають і покращують. Минулого року поставили, я не знаю, як це, система безпеки, сигналізацію, кнопки розставили. Зробили відеоспостереження. Ну, це дуже важливо в дитячому парку. Доріжки теж, я не знаю, планування, вони дивляться, де люди витаптують собі доріжки і роблять сучасні, щоб не топтати газони. Я колись жив біля цього парку і теж, звичайно,
в ньому часто бував, бігав там, якраз тоді, коли його реконструювали. Ну, а зараз ми переміщуємося знову в житлову забудову. Звичайно, мені здається, дуже повезлось мешканцям такого будинку, який знаходиться по сусідству. Може, звичайно, їм трошки заважає паровоз, який тут постійно сигналить, але все ж таки, отак от вийти в парк одразу, це класно. Ну, я думаю, і повітря тут, можливо, краще. Ну, так. Краще. Ні, ну, ми навіть зараз відчуваємо такий свіжий, приємний запах. Ну, така це типова тут справа. Ситуація з парковкою. Оце гуртожиток, так? Так. Університету чи у цього училища? Ні, я думаю, що це училище. Хореографічно, так? Так. Теж модернізують вікна, утеплення. Ну, а тут ось такі є навіть бокси чисто для зберігання мотлоху. Ось такі стоять. Очевидно, там машина не влізе. В'їзд тільки для мешканців ЖБК «Ліра». Це ось будинок ЖБК «Ліра» чи ну, що? Ми тепер будемо про це знати. А це значить «Голден Парк», так? Так. Теж така. По-моєму, 4 секції в них. Пафосна новобудова з позолоченими віконними рамами, з кондиціонерами на фасадах. Ну, я в Зеленому острові 2 не була, а якщо порівнювати парадні тут і в Зеленому острові в першому, ну тут все трошечки красивіше. Але така місцевість, ця вся місцевість. Тут теж був концтабір Сирецький. Не тільки там, де виходили, там, де Щусєва і Грєкова, тут теж був. Ну, а тепер, слава Богу, нічого про це не нагадує. Здесь на території взагалі нема. Я маю на увазі, всередині дитячий майданчик, але нема ніякої інфраструктури. От. Тут теж є приватний садочок у них, але ну, без ніякої території садочок. Вони виходять сюди на майданчик, там в парк. У них є підземний паркінг. Так. Нарешті ми це ближайше укриття до саду, до парку. Дуже часто люди з парку, коли тривога, йдуть сюди в укриття. І це добре, що всіх пускають, тому що це ж закрита територія. А офіційне паркова Сирецька 15А – це от там, в ті зелені ворота, в кутовому будинку. Якісь дуже симпатичні будинки з іншого боку вулиці з такими фасадами прикрашеними, але ми туди не підемо, можливо, іншим разом. На жаль, воно не зберігається, про нього не дбають. Це десь 40-х, мабуть, років будинок. Ну, я не знаю, ну, красива архітектура 50-ті, була. Можливо, так. Там парк-вхід. Угу. Там парк-вхід, а тут у нас хачапурі. Да. На всю стіну. Причому пахне смачно. Тут скринька добра, сюди можна відносити речі. А та зелена будка «Київторгресурси» там теж приймають на переробку скло, пластик, бумагу, папір. Місце, куди можна здати вторсировину. Так. Пляшки, папір. Люди, які краще всіх сортують, це якраз люди без хатинки, які сюди все приносять. Тому що, наприклад, смітник там ми проходили біля наших будинків, він не предназначений для сортування. Навіть не ставлять спеціальні бокси, які існують для скла. Дивіться, як це красиво. Так, і ось це оздоблення, і колір дверей, і тут виноград цей. Прям хочеться заходити в такі двері кожного дня. Нова пошта. Мені теж дуже так класно виглядає. Зберегли. Та в такому старому будинку. Мені подобається, що вони зберегли ліпнину, а коли я бачу такий занедбаний під'їзд, я думаю, а чому це нікому не цікаво? Ну, тобто, ні мешканцям, ні владі, да, він не має історичної пам'ятки, але ж це ну, набагато красивіше, ніж просто коробка. Подивіться, які тут здоровезні дерева росли. Ну, і ростуть, я теж тут помічав величезні. Це вже обрізали, але його стовпор, він просто, ну, новесенький півтора асфальт. Метри, мабуть, в діаметрі. Новесенький асфальт? І з таким імпровізованим пандусом нова пошта зробила, по-моєму, тижня 2 тому. Якийсь джміль. Це будуть теж типові будинки з типовими занедбаними двориками. На жаль. На жаль, от просто красива велика територія, ніяк не задіяна.
Все ж таки, як я сказав, що ми не підемо сюди, ми сюди пішли. Я трошки тут заблукав в цій місцевості. Це найстаріші будинки району, от якраз 50-х років, тому вони найкрасивіші. Тут знаходиться на першому поверсі художня школа номер 7. І коли взимку я тут проходжу, йдемо додому з сином ввечері, все ж мрачно виглядає. А у вікнах горить світло, і там на стінах висять малюнки дітей. І ми завжди зупиняємось подивитися, тому що це краса. Мистецтво – це завжди красиво. Дитяча художня школа, є укриття, сусіди можуть ходити на експозиції, дивитися дитячі малюнки. Маршрутку побачила, згадала, вона їде від Лук'янівки на Відрадний. І у двох трамваїв кінцева теж на Відрадному. І так ми можемо доїхати до іншого, теж відремонтованого парку на Відрадному. Там навіть зона барбекю-парк. В Сирецькому нашому парку не можна ніяк не благоустроєна і не можна займатися такою діяльністю. Тут ось ще такі зелені двори з погрибами. Ну, дивлюся, і, чесно кажучи, шкода, що київська земля, вона настільки неефективно використовується. Ну, так, тут з одного боку дерева ростуть, але це майже єдина функція таких дворів. Бо дитячі майданчики тут такі, що навряд чи якась дитина хоче сюди прийти і гойдатись на цій гойдалці. От, і максимум, яку функцію виконує це місце, це транзитні стежки, щоб зрізати дорогу. От. Ну і бувають якісь столики, де якісь мешканці можуть посидіти. Ну, коротше, я до того, що це все можна набагато краще використовувати, але це треба вкладати фінанси. Ну і от ще один такий двір, цегляний будинок. З фасаду він ніби оздоблений плиточкою, з заднього двору просто цегла, дитячі майданчики. Обіцяють теплий. В мене сюди переїхала подруга, і їй обіцяли, що це буде теплий будинок. Але вона ще не зимувала тут? Ні, не зимувала. Вона жила поруч з нами, якраз на першому поверсі в сусідньому будинку. І там сира, дуже сира було, що в них навіть в гардеробній, ну, кошмар був повний, не провітрювалось воно ніяк, тому вони змінили квартиру. Це от коли ти наче це величезний мінус, тому що мені це важко дається знати, що в тебе нема свого житла, що ти залежиш. А з іншого боку, це розкриває простори, ти можеш міняти легко квартиру. Ну, тобі так не сподобалось, тебе вода в підвалі, ти переїхав. Тобі незручно добиратись кудись, ти переїхав. З іншого боку, у нас часто ті, хто знімають житло, кажуть, от в Європі там підписують договір на багато років і нічого не можуть там не змінювати, бо ну, хочуть, щоб була якась стабільність, прогнозованість. І в даному випадку тоді нам, мабуть, і не буде теж такої опції, як захотів, з'їхав. Доведеться платити якісь штрафи. Ну, я все одно мала на увазі якісь людські стосунки. Ти не те, що ти з'їхав і попередив хазяйку, що вже я тут не живу. Ну, все одно, воно ж на рік заключається. Ну, в порівнянні в нас на рік заключається. Так, ще одна нова пошта. Це більш старе відділення, тому воно не дуже комфортне. Нове, то, що відкрили, дуже комфортне. Але воно, здається, вам ближче чи ні? Так. Да. Ну, я хочу в те. Бачите, комфорт навіть перемагає близькість. Да. Це нове, ми ступаємо на нову. Новий тротуар і нова велодоріжка. Тому що тут нещодавно ремонтували, ну фактично будували новий шляхопровід. Ви, мабуть, бачили ті кадри, як з першого разу не вийшло, і воно все попадало. І довелось другий раз ці всі перекриття ставити. Ну от він тепер вже збудований, все нормально, всюди новенький гладенький асфальт і під'їзди, підходи до цього шляхопроводу теж оновлені. Бачимо, що тут вже є велодоріжка і тротуарчик з плиточкою. Як вам така плитка? Краще, ніж старе місто? Я думаю, так набагато зручніше, звісно. І воно ж все тепер функціонує, ти можеш перейти по мосту, тебе ніхто не зіб'є. А як раніше було? Тут було щось інакше все? Да, отак прямо, от як та молодь іде, так не можна було ходити, це ти порушував правила. А треба було звертати, йти або туди на гонти, підземний перехід, або туди.
туди, в сторону Довженка, там підземний перехід. Ага. Тобто ось так от просто прямо не можна було прийти? Не можна. Ну, люди ходили, звісно, але там не було такого широкого тротуара. Наприклад, я там з візочком намагалась пройти, і я повернулася, думаю, ну, як би ні, воно того не варто. Там дірки були, воно було вузеньке, СТО і самомийка. Автомийка, так. Да. Роки три десь є. І от ми вийшли вже до проспекту, можна сказати. Ну, не проспект, вулиця Олександра Довженка, така магістраль, якою користується багато автомобілістів, які багато заторів. Там ще тролейбусне депо поряд, там, так? Там. Чутно їх у вас вдома? Абсолютно не чутно. Ні? Взагалі ні. Ну, тут ще як трошки промисловий залишився квартал з радянського нащадків. Я не знаю, наскільки ці інститути при Національній академії наук, там фізики, газу, якісь там землеробні, я не знаю, наскільки вони функціонують. Я думаю, може це просто все вже під офіси віддали. Я цього не знаю. Але кажуть, що тут дуже зручно стало їздити. Сьогодні ми прогулялись ось по цій частині Шевченківського району, яка знаходиться між Серцем, Нивками і Шулявкою. Будинки тут різних років. Є старенькі сталінки 50-х років, більшість – це хрущовки 60-х років, є трошки 70-х і є декілька новобудов. Щодо цін, то ми бачимо, що старенькі будинки – це ось один із них 50-х років, 3 метри стеля, між іншим, коштують 105 тисяч доларів за 4-кімнатну квартиру, тобто 929 доларів за метр, що небагато. Але в сусідньому будинку, де висота стелі взагалі 3,2 метри, 1350 доларів хочуть за метр, тому що це однокімнатна квартира, всього 37 квадратних метрів. Це панельний будинок, чешський, так би мовити, 1000 доларів за метр, 1500. Щодо п'ятиповерхових хрущовок, ціни 1000 доларів в середньому. Тут у нас 1700 за сучасний ремонт хочуть. 1200, подивіться, навіть балалайка у когось висить на стіні. І ось такий цегляний спецпроєкт 73-го року, 1400. Тож, бачимо, що менше 1000 доларів тут взагалі важко щось побачити. В основному 1100-1200 доларів за метр хочуть, але часто і вище, 1300-1400. І це ми ще не дивилися новобудови. Ось, наприклад, Golden Park, тут у нас 1600-1900. Ну, а щодо Зеленого острову, є навіть квартира ще без ремонту, 1200 доларів, але ціни тут найвищі – 2300 доларів, 2500, 2700. Щодо дитячих садочків. Садочок, який знаходиться у дворі Яни, тут вільних місць практично нема, хоч він і дуже великий. Інший садочок – багато вільних місць, але як ми знаємо, то він не працює наразі. Їхати з цієї локації до центру міста в ранкову годину пік на автомобілі можна від 20 до 45 хвилин. Це вулиця Дегтярівська, яка переходить вулицю Січових Стрільців, і там доволі таки щільний трафік, тож треба враховувати це. Якщо добиратись громадським транспортом, то простіше доїхати до станції метро Берестейська і далі вже по прямій гілці метро їхати. Ну або є варіанти, ось, наприклад, на трамваї і потім пересісти на тролейбус, або пішки прогулятись до Шулявської і теж далі на метро. Коротше, варіантів багато. Добре, давай тоді підсумуємо. Я не знаю, як багато ти переміщаєшся по Києву і знайома з районами Києва. Чи є якісь місця, куди б ти хотіла переїхати, чи тебе, в принципі, зараз тут все влаштовує? На ближайші 6 років мене тут все влаштовує, тому що я дуже задоволена садочками. В мене до нього буде прив'язка до садочка і до школи, тому ми все одно будемо, якщо розширятись, то будемо в цьому квадраті дивитись. Що хотілося б все-таки, щоб тут додалось? Це нереально, якийсь великий магазин і нема ніяких торгівельних центрів. Тобто Космополіт, ну він... Далеченько, так, і незручно так туди добиратись. Так? Ну, навіть не це, але він якийсь не дуже комфортний. Там більшість магазинів
не дуже відомі, ну, можливо, комусь вони відомі, але це не той мас-маркет, який споживаю я. А їхати Ретравіль, Лавіна, це ж все-таки далі їхати. От. Ну, це просто в цій забудові, я вважаю, що це нереально. Але молодій мамі тут зручно, да? Парк поряд, да, дитячий, да, садочок. Ну, кожен відштовхується від своїх потреб. Мені зараз це максимально комфортно. Доставка працює, я можу доїхати в будь-який кінець міста. Якщо я їду працювати в офіс, це в центрі на Золотих Воротах, я можу доїхати з будь-якої дороги. Парк – це те, що мене влаштовує. Ну, можливо, не так багато яких закладів харчування. Ну, так, да, ми, в принципі, от прогулювались. Окрім того хачапурі, я щось і не пригадую. Можливо, в Зеленому острові щось є, так? В Зеленому острові, там над Бджілкою є Very Well. Вот. Ну, це смачно, ну і це, вважаю, майже єдине, що тут є. Тому що тільки на Берестейку, якщо йти, там, я забула, як він називається, дуже класний заклад, тим, що в нього є дитяча кімната. Ну, ти ж бачиш, ну, кожен по собі міряє, що йому буде класно на сьогодні. Там в готелі як-то 74, що-то там. Там смачно, там різні заходи проводять по п'ятницям і дитяча кімната. А так тільки їхати кудись, якщо ви хочете щось повечеряти або щось відсвяткувати, якийсь день народження, тільки їхати. Ось такий райончик, який, я думаю, що мало хто зможе знайти на мапі і мало хто взагалі тут бував, тому що небагато житлових будинків, якихось точок тяжіння. Коротше, місце по-своєму унікальне, тихе, зелене, як завжди, двори такі трохи занедбані. А, що це я кажу, немає точок тяжіння взагалі-то. Посольство США, я думаю, багато хто знає, де знаходиться. І, можливо, багато хто там був, отримав візи. І, власне, коли я тут вперше побував, це, власне, було пов'язано з посольством США. Я не отримував візу, я там з товаришем зустрічався з одним. Ну, дійсно, тут я можу лише підтвердити, що от недостатня кількість супермаркетів якихось нормальних, тут декілька фор. І оця Бджілка. Дитячі садочки є, школа теж є неподалік. Ну, звісно, ці всі гаражі і погреби, вони мене так піддратовують конкретно. Хотілося б щось з цим зробити, ну, але поки що, як то кажуть, маємо, що маємо. Є трамвай, до метро, звісно, можна прогулятися пішки, але не сказати, що прям сильно близько. Ну, і як сказала Яна, для батьків з дітьми, в принципі, нормально. Єдиний момент – це інклюзивність. Тобто, якщо ви перевозите дитину в колясці, то тут, звичайно, будуть труднощі. Майже всі будинки без пандусів, без ліфтів. Ну, хоча є новобудови, я думаю, там в цьому плані трошки краще. Але от в старих будинках, а тут більшість все-таки старих будинків, то будуть труднощі от з їздою на колясці. Тим паче, що і самі тротуари, і дороги часто ще в ямах, в дірках. Ну, коротше, є куди розвиватися цьому району. Напишіть, що думаєте ви, які у вас враження від цього місця, що вам подобається, що ні. Ну, а я дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково натисніть вподобайку, напишіть свій коментар. Ну, а якщо не сподобалось, то запрошуйте до себе в район, погуляємо з вами. Можете заповнити Google форму під відео. Там є мапа, на якій можна подивитися, які райони я вже оглянув, а які ще ні. І тому чекаю на ваше запрошення. Ну, а всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Бувайте! Thank you.